Будьте обачні на автошляхах. Центр та південь України накриває новий сніговий циклон. Наймасовіші акції за останні роки. В Росії на мітингах протесту затримали 5 тисяч людей. Втомлені карантином, масштабні демонстрації противників локдауну прокотилися Європою. Новини на Інтері. Олександр Васильченко. Добрий день. Штормове попередження знову оголосили в Україні. Синоптики прогнозують сильні снігопади та ожеледицю. Вхурделити може майже по всій країні. У південних та східних регіонах ще й потужний вітер і перемети. Станом на ранок на Одещині без світла залишається 14 населених пунктів, а у Карпатах існує загроза сходження лавин. Погодні умови можуть спричинити відключення електрики та обмеження руху автошляхами, застерігають у ДСНС. Рятувальники просять користуватися авто з максимальною обачністю. Завтра почнеться черговий раунд переговорів тристоронньої контактної групи, а у середу відбудеться загальне засідання ТКГ. Теми вже звичні – узгодження нових ділянок розведення, відновлення роботи КПВВ, обмін полоненими і доступ міжнародних організацій. Водночас на фронті окупанти вкотре демонструють відсутність прагнення до миру. Минулої доби на Донбасі ворог 9 разів відкривав вогонь. Російські найманці знову застосували заборонене озброєння. Зокрема, неподалік Водяного окупанти відкрили вогонь із міномета 120-го калібру, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. У тому ж районі українські військовослужбовці збили ворожий безпілотник. Також поблизу Лебединського окупанти стріляли із міномета 82-го калібру, а в передмісті Авдіївки – з великокаліберного кулемета. Втрат серед українських оборонців немає. Один із найгарячіших районів впродовж усіх років війни – передмістя Авдіївки. Чимало тамтешніх людей втратили практично все, що мали. Про одну з таких родин розкаже Ігор Левинок. Невеличка двокімнатна квартира, 47 квадратних метрів. Та для Алли Васильівни тепер це розкішні апартаменти. Після 6 років поневірянь жінка знову відчула тепло домашнього затишку. Ми скитались з сином везде, де тільки ми не скитались. А потім нам виділили ісполком, тоді ще був, кімната в общежитті. Но так как сын на коляске, там 12 квадратов, а знакомые продают эту квартиру. Пані Алі 60 років. Завідувала господарством у дитячому притулку. Чоловік працював на шахті. У серпні 2014-го голова сім'ї загинув. Тоді бомбіжки сильні були, ми жили все в підвалі. Но він вийшов, где-то там показалось, горіло. Ну і він вийшов потушити. І в цей момент прилетів снаряд. І прямо його вбило. Будинок Алли Васильівни розташований у Старій Авдіївці. Цей мікрорайон найбільше потерпав від артилерійських обстрілів. Добротна цегляна хата в один момент перетворилася на купу розбитого каміння. Будинок на 100 квадратів. На початку 80-х господарі зводили його власноруч. Цеглина до цеглини. Великий двір, гараж, літня кухня. Ну, все було в нас. І ми вже як к пенсії готувалися на пенсію, щоб вже повністю нам було старість доживати. На жаль, біди у цій родині на тому не скінчилися. Олександрові 33, і він не завжди був таким. Сашко працював на коксохімічному заводі, коли отримав трагічну звістку. Від перенесеного горя Олександра паралізувало. Нині мама робить усе, аби підняти сина на ноги. З бюджету почали надходити кошти громадянам, чиє житло зруйнувала війна. Грошову допомогу жінці виділили одній із перших. Було проведено 40 обстежень будинків, 7 вже у нас отримали компенсації. Ми сиділи самі тут, гадали, думали, ну все, капець, як завжди буде все складно, все. Ні, все дуже просто. За підрахунками ВЦА, в Авдіївці зруйновано близько 3,5 сотень будинків. 300 тисяч гривень за кожну зруйновану оселю. Звісно, всі одразу ці гроші не отримують, лише по черзі. Як швидко вона скорочуватиметься, залежатиме від уряду, який виділяє фінанси. А Алла Васильівна хоче лишитися у цій квартирі старенької панельки, на якій теж є сліди війни. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Олег Зубов, телеканал «Інтер». Росія вкотре влаштовує військові навчання біля українського кордону. До маневрів в Воронезькій області залучено понад 800 військовиків і майже 200 одиниць техніки. Вони належать до 20-ї загальновійськової армії одного з найбільших об'єднань Збройних сил країни.
Задекларована мета вишколу – перевірка готовності підрозділів відбивати приховані атаки та протистояти переважаючим силам противника. У Нідерландах поновилися судові слухання у справах MH17. На них планують з'ясувати, на якій стадії додаткові розслідування і скільки часу знадобиться на їхнє завершення. А до слухань, по суті, візьметься у червні. На останньому засіданні за клопотанням захисту одного з обвинувачених, росіянина Олега Платова, представники Феміди вирішили провести додаткове слідство. Раніше судді відкинули запит щодо альтернативних сценаріїв катастрофи. Тоді ж Росія вийшла з консультативної групи з розслідування. В українському МЗС це назвали свідченням страху Москви перед правдою. На акціях протесту в Росії затримали 5 тисяч мітингувальників, близько сотні журналісти. Люди вийшли на вулиці з вимогою звільнити опозиційного політика Олексія Навального. Крім Москви, акції протесту відбулися у багатьох великих містах. Поліція діяла жорстоко, застосувала електрошокери, гумові кийки та сльозогінний газ. Є постраждалі. Політичні оглядачі називають ці акції наймасовішими за останні роки, а дії силовиків – безпрецедентними. Олексія Навального заарештували одразу після повернення з Німеччини, де він лікувався після отруєння. Без затримань не минулося і в Білорусі. У неділю опоненти Олександра Лукашенка вийшли на традиційні акції з біло-червоною символікою. Мітингували і у Мінську, і у регіонах. Зібрання незгодних із владою були нечисленними і локальними. Утім, за підрахунками правозахисників, силовики затримали близько 170 людей. При цьому, за словами свідків, міліція хапала усіх без розбору, і у відділки потрапляли навіть люди, які не брали участі в жодних акціях. 2030 нових випадків інфікування COVID-19 зафіксовано в Україні минулої доби. 61 людина померла, одужало понад 5 тисяч, повідомляють у МОЗі. Найбільша кількість інфікованих в Івано-Франківській області, у Києві та на Миколаївщині. Провідні держави вже забезпечили доступ своїх громадян до антиковідної імунізації. За підрахунками Всесвітньої організації охорони здоров'я, 95% усіх щеплень у світі до цього моменту провели лише в 10 країнах. Інші обіцяють долучитися до лідерів уже незабаром. Серед них і ми. Та чи скоро розпочнеться щеплення і чи ефективним буде захист від тих препаратів, які мають отримати українці? І Інна з'ясовувала подробиці. Поки увесь цивілізований світ активно і масово вакцинує людей, Україна своїм поки лише активно і масово роздає обіцянки. І це при тому, що Україна 7-ма в Європі за кількістю інфікованих коронавірусом. Уже з понеділка в уряді обіцяють нарешті розповісти про контракти, очікувані поставки і про витрачені гроші на рятівні антиковідні дози. А поки в очікуванні, склали календар та графік вакцинації, визначили 4 тисячі пунктів щеплень, а ще сформували мобільні бригади. Сформовані списки мобільних бригад – це такий один із ключових інструментів, який буде задіяний на першому етапі вакцинації. Сформовані пріоритетні групи ризику, відібрані власне поіменні вже списки і готові в регіонах списки медичних працівників із закладів охорони здоров'я, які надають допомогу хворим на ковід. Передовсім у МОЗ сподіваються на безкоштовну поставку від міжнародної групи COVAX. Лютого місяця розпочинають поставки в рамках механізму COVAX. Це будуть певні транші, це не буде відразу вся 8 мільйонів або 16 мільйонів доз. Ми розписали, ми їм показали план, як ми там готові вакцинувати. І перша партія від Pfizer, 117 тисяч доз, прибуде до України всередині лютого. Це, нагадаю, найпопулярніша нині у світі вакцина. Єдине, вона дуже вибаглива до умов зберігання. Потрібні мінус 70 градусів. Та Україна підтвердила, що має де її тримати. Трохи пізніше, вже навесні, надійде британська AstraZeneca. Чекають до 3 мільйонів доз. Вона, як і Pfizer, має понад 90% ефективності. Її можна зберігати при температурі рефрижератора, звичайно, холодильника. Раз. Два. Її ціна. Вона коштує трошки більше, ніж $3. Значить, дві дози введення коштує $7. Перші в черзі на щеплення – лікарі, далі – соцпрацівники, люди поважного віку, військові. Щеплення добровільне і безплатне. Чи вакцинуватимуть тих, хто вже перехворів – незрозуміло. Тим, кому не вистачить вакцини AstraZeneca, ведуть іншу – китайську Sinovac. Щоправда, це ще під питанням. Препарат не зареєстрований. Ще один кандидат у вакцини –
Ковакс говорить про те, що вони ведуть не перемовини, а законтрактовано в них продукт Новавакс, але він ще сьогодні не зареєстрований після третьої клінічної стадії в жодній країні з жорсткою регуляторною політикою. Також іде продукт компанії Johnson & Johnson з одноразовим введенням і ще там ряд продуктів. Більшість країн Європи використовує вакцини від Pfizer, Moderna та AstraZeneca. Тож, аби вижити, країни першого світу озброюються вакцинами, а українці більше сподіваються на удачу, на спад коронавірусу влітку та колективний імунітет. Інна Томіна, Василь Синіцин і Олег Невідомський. Телеканал Інтер. Сьогодні починається реєстрація учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Цьогоріч випускники мають скласти 4 тести. 2 обов'язкові – з української мови та літератури, із математики. 3-й – на вибір – історія України або іноземна мова. А 4-й – довільний з переліку предметів. За бажанням також можна скласти і 5-й тест на вибір. Реєстрація учасників триватиме до 5 березня. Основна сесія ЗНО відбудеться з 21 травня по 15 червня. На Кіровоградщині родичі загиблої 22-річної жінки понад 2 роки не можуть дочекатися справедливого вироку для її кривдника. Злочин стався у листопаді 2018 року. Чоловік на підпитку облив бензином та підпалив свою дружину. Жінка від отриманих опіків померла у лікарні. Суд над чоловіком досі триває і краю ніяк не видно. Чому? З'ясовували наші кореспонденти. Під стінами суду у Знам'янці, що на Кіровоградщині, з десяток людей. У руках портрети загиблої 22-річної Алли Маціборе та плакати з вимогою справедливого вироку. Тут стоять рідні загиблої жінки. Суд над кривдником триває більше 2 років. Вже людини 2 роки немає, а справа ще досі тліться. Дитина осталася, в неї 2 рочки чи 4 рочки. І вона жде все время маму свою. А він... Я не можу плакати, вибачте. Ця страшна трагедія трапилась у листопаді 2018 року в селі Цибулеве Знам'янського району. Алла через інтернет познайомилася з чоловіком. Він переїхав до неї в село, одружились, а через 2 місяці спільного життя чоловік на підпитку у гаражі облив дружину бензином та підпалив. Від отриманих опіків жінка померла в лікарні. Я зайшла, вона стоїть, дядька через дорогу, все вже обгорівше. Я як глянула, я думала, що він спочатку її побив і порвав на ній одежу. Коли я підійшла ближче, як глянула, вона вся обгорівша була. Вона просто-напросто сказала, що він, каже, облив мене бензином і запалив. Відбулося із-за того, що він прийшов із роботи на підпитку. І вона почала його лаяти, що прийшов він на підпитку. Обвинувачений у смерті дружини 42-річний Володимир Маціборе своєї провини не визнає. Ви вважаєте себе винним? Ні. Це хай МЧСники об'ясняють, чому говорять. Розгляд цієї моторошної справи триває у Знам'янському суді вже понад 2 роки. І навіть не наближається до свого завершення. Чому так довго, у суді пояснюють так. Справа в тому, що змінився склад суду. Та суддя, яка була головуючою по даній справі, пішла у відставку подала. От. І за правилами законодавства розгляд справи відбувається спочатку. Тобто знову допит свідків, знову дослідження доказів. Все буде спочатку. Наразі в суді відбувається повторний допит свідків, зокрема й рідних загиблої. Родичі жінки говорять, судовий процес перетворився для них на катівню. І вимагають якнайшвидше покарати зловмисника найвищою мірою – пожиттєвим ув'язненням. Марія Кагал, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал Інтер, Кіровоградська область. 2,5 мільярди доларів вкрали українські хакери з фінансових фінустанов Європи та Америки. Цього тижня злочинців затримали. Продовж 6 років вони орудували у банках Великої Британії, Німеччини, Австрії, Швейцарії, Нідерландів, Литви і США. Як не потрапити на гачок шахраїв, дізнавалася Тетяна Логунова. Вірус кібершахрайства вражає і кіберзахищені країни. Наприклад, у Німеччині злочинці враховують навіть менталітет. Hallo, hören Sie mich? Алло, ви мене чуєте? Так, чую. Як тільки ви вимовили слово «так», ви вже опинилися на гачку у шахраїв. І зараз я розкажу вам, як це сталося. Це німецький адвокат Крістіан Золмеке. Вже багато років він веде відеоблог, в якому вчить, як вберегтися від телефонних шахраїв. Його найголовніша порада – не представлятися, відповідаючи на дзвінок із невідомого номера. А в німців прийнято замість «Ало» називати прізвище – Мюллер, Шмідт чи Пельц. А ще уникати у розмові з невідомим абонентом слів «так».
Бо потім виявиться, що ви погодилися купити якусь річ чи послугу. Через деякий час ви отримаєте рахунок на кілька сотень євро. Ви скажете, я не буду платити, я нічого не купляв. А вам надішлють аудіозапис, на якому ви почуєте, як відповідаєте «так» на питання, чи хочете ви укласти контракт. Оскаржити рахунок можна, та для цього доведеться наймати адвоката і замовляти експертизу аудіозапису. Фахівці можуть довести, що ваше «так» було вирізане і підмонтоване. А що робити, якщо телефонують правоохоронці? Фрау Марті подзвонили з номера поліції і повідомили, у банку, де вона тримає гроші, працює шахрай. Тож кошти треба негайно зняти і передати силовикам на зберігання. Усі мої заощадження – 20 тисяч євро. Більше я цих грошей не бачила. Фальшиві копи – поширена схема телефонного шахрайства у Німеччині. Злочинці програмують номер поліції за допомогою спеціальних багів і користуються тим, що німці беззастережно довіряють поліції. Фальшиві поліцейські найчастіше дзвонять людям старшим за 65. Банди телефони шахраїв найчастіше працюють із-за кордону і щороку виманюють у довірливих німецьких бабусь і дідусів мільйони євро. Ірина Багле, Тетяна Логунова, телеканал «Інтер». Військовий переворот у М'янмі. Армійська верхівка заарештувала президента, прем'єра та інших високопосадовців. Їх звинувачують у підтасовці результатів виборів. Нове керівництво оголосило надзвичайний стан у країні. На один рік військові увійшли в столицю та барикадують дороги, а спантеличені люди кинулися скуповувати продовольство. Через це у крамницях та ринках виник ажіотаж. Натомість активісти з місцевого університету обурені захопленням влади та закликають боронити демократію. У зв'язку з переворотом у М'янмі МЗС України просить наших співгромадян тимчасово не відвідувати цю країну. Європа мітингувала проти карантину. Масштабні демонстрації зібралися у Брюсселі, Будапешті, Амстердамі та Відні. Люди невдоволені тривалими локдаунами та забороною працювати ресторанам і крамницям. У бельгійській столиці акції закінчилися масовими арештами. У відділках опинилося кілька сот мітингарів. Є затримані у Відні. Там, попри заборону влади на акцію, зійшлося 5 тисяч австрійців. Силовики відтіснили демонстрантів і не дали їм пройти запланованим маршрутом. Через складну епідемічну ситуацію у європейських країнах запроваджено суворий локдаун, і влада не поспішає скасовувати обмеження. Я тут, бо з нас досить. Ми маємо позбутися цих беззмістовних заходів боротьби з коронавірусом, що просто руйнують нашу економіку та й все інше. Політики мають це зрозуміти. Німеччина відрядить військових до Португалії. Лікарі з ФРН привезуть додаткове обладнання та упродовж 3 тижнів допомагатимуть місцевим лікарям боротися з коронавірусом. Ситуація в Україні критична. Темпи зростання інфікованості та смертності найвищі в світі. Лікарні переповнені і не можуть приймати нових пацієнтів. Зі столиці тяжких хворих навіть гелікоптерами споряджають до інших шпиталів. Уряд оголосив суворий карантин та заборонив жителям країни виїздити за її межі. Натомість португальці стурбовані і винуватять владу, що почала діяти запізно. Гадаю, влада припустилася помилки, не закривши країну на Різдво. У них забракло сміливості належно зачинити усіх вдома. На мою думку, з політичних причин. Це була фатальна помилка. Не можна було покладатися на те, що всі дорослі сидітимуть по домівках із власної волі. Наймасовіше нехтування карантину в Ізраїлі. Тисячі ортодоксів зібралися на похорон рабина в Єрусалимі. 99-річний старішина помер напередодні від коронавірусу. Грандіозна процесія без соціальної дистанції та масок пройшла центром міста. Поліція у ситуацію не втручалася. Попри те, що в країні діє локдаун через високу захворюваність та смертність від ковіду. При цьому влада підвищила штраф за порушення карантину до 3 тисяч доларів та обговорює можливість продовження епідемічних обмежень. На Миколаївщині школярка на карантинних канікулах пошила майже 500 масок. Планує безкоштовно роздати їх людям. Дівчинка переконана, багато хто не дотримує маскового режиму лише тому, що не має змоги купити засіб захисту. Тебе ставиш.
І якщо там тугая, якщо толста ткань, ти йдеш медленно. Ось так по кілька годин за машинкою щодня. Дев'ятикласниця Марія вирішила пожертвувати власним відпочинком задля доброї справи. Каже, у її рідному Вознесенську ігнорування протиепідемічних норм – не рідкість. Тож поставила собі за мету нашити масок власноруч, якомога більше. Не у всіх вистачає коштів на те, щоб змінювати їх кожні 2 години, чи навіть придбати одну маску і потім прати її. Не у всіх є бажання, але є. Думаю, що коли тобі пропонують маску, відмовитися від неї буде великою помилкою. Батьки купили тканину, а бабуся навчила шити. Дівчинка уперше в житті сіла за машинку, викрики зробила сама. Во-первых, это, ну, для ребёнка. Ребёнок проявил такую инициативу, и он должен, ну, поддержать его в этом. Вот. И во-вторых, показать как пример, как пропаганда своего рода людям, лишний раз напомнить, что нужно, даже дети проявляют заботу об этом. Взрослым людям надо о себе заботиться, и не только о себе, и окружающих, защищать себя и окружающих. Маски зробила різних фасонів, кольорів і розмірів, так, щоб підійшли і дітям, і дорослим. Загалом вийшло 400 штук. Я їх обробляла антисептиком, я їх клала в пакети. Тобто я намагалась дотримуватися всіх норм, щоб безпечно люди могли безпечно ними користуватися. Самотужки Марія вирішила і роздати засоби захисту. Претендентів на подарунок довго чекати не довелося. Спасибо большое. Маска не пользуюсь, наверное, потому что холодно и как-то неудобно. Буду носить теперь постоянно. За витраченими на виготовлення масок силами та часом дівчинка не шкодує. Наразі розмірковує над тим, чим ще можна допомогти рідному місту. Олена Логінова, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал Інтер. Миколаївська область. У Ржищеві, що на Київщині, волонтери взялися рятувати безпритульних тварин. Адже там на кількатисячну громаду жодного ветеринара. Небайдужі самотужки створили так званий центр захисту тварин на базі власних осель і піклуються про покинутих собак і котів. Анастасія Старовит продовжить. Гердочка, дівочка моя, привіт, моя хороша. Ти моя умничка. Да, ти моя. Вдома Марію зустрічають десяток собак і 2 котики. Безпритульних тварин жінка підбирає сама або ж підкидають люди. Марко. Взагалі він не Марко. Його назвали хазяєва мрак. І, на жаль, хазяєва поїхали, його лишили. І він прожив оту мрачне життя років 7-8. Я знайшла ту хату, ну, в оренду взяла, і він мені достався в наслідство. Він от вже поправився, все добре, але з вушками в нас не склалося. Він такий глухий і лишився. За освітою Марія кравчиня, тож доглядає за 4-лапими вихованцями, як вміє. Підліковує, підбирає харчування, підстригає їх. Якщо тварина потребує серйозного лікування, звертається до фахівців. У нас в місті нема свого ветеринара. Ми зв'язуємося з ветеринаром в Кагарлику, навчилися і помаленьку якось так елементарне самі робимо. Шкірні захворювання так само, тобто, ну, це не проблема. Вакцини купуємо, робимо прививки. Таких, як Марія, у Ржищеві 5, без фахової освіти, але з місією допомогти безпритульним песикам та кішкам. Основна програма – це що? Це стерилізація тварин. Також ми запрошуємо з Києва наших друзів теж по стерилізації котів, тому що із собаками трошки проблему цю вирішили, а почали котів підкидати. Волонтери об'єдналися у центр захисту тварин, який назвали на честь Святого Власія, їх покровителя. Наголошують, в них не притулок, а тимчасовий прихисток для 4-лапих. Чому в нас нема притулка? Ми не хочемо притулку. У нас центр захисту, тобто ми беремо на перетримку, захищаємо, підлікували, що можемо зробили. І віддаємо в добрі руки. Фінансування центр немає, тож поки волонтери лише лікують, годують 4-лапих і шукають для них господарів. Завжди відкриті до нових знайомств і будь-якого сприяння, адже самотужки допомогти усім покинутим тваринам просто не в змозі. Анастасія Старовойт, Павло Лисенко, новини, телеканал Інтер. Холодний фронт, який упродовж кількох днів замітає кілька штатів, дістався столиці США. Потужні снігопади у Вашингтоні – досить рідкісне явище, тож жителі вийшли на двір потішитися зимовими розвагами. За прогнозами синоптиків, зимовий шторм хазяйнуватиме у цьому регіоні до вівторка. Негода вже забрала життя 2 людей у Каліфорнії. Зливи зруйнували одну з головних автострад. На ній утворилося велетенське провалля.
А от кому радість від зимової погоди, так це пандам із Вашингтонського зоопарку. Наглядачі зафільмували, як велетенські чорно-білі ведмеді катаються з гори та бавляться у заметах. Розвага, вочевидь, приносить тваринам величезне задоволення, тож вони видираються на схил знову і знову. Перше знайомство зі снігом до вподоби і маленькому панденяті. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалого вам понеділка і до зустрічі завтра на Інтері.